польський Сейм, тобто нижня палата парламенту, через пандемію коронавірусу в світі ухвалив закон, відповідно до якого президентські вибори цього року відбудуться за допомогою голосування поштою. Наразі документ спрямований у Сенат, верхню палату, в якому більш ніж половину місць займає опозиція. І представники виступають за перенесення виборів. Діючий президент Польщі Анджей Дуда виступає кандидатом від правлячої партії і лідирує в опитуванні громадської думки. Він працює президентом з 2015 року. Вибори президента в Польщі відбудуться 10 травня. Якщо ніхто з кандидатів не набере більше 50% голосів, 24 травня відбудеться другий тур за участю двох кандидатів, які набрали більшість.